Вітаю! В мене з'явилася можливість прикупити собі нову палетку від DD Signature. Це інді-марка американська. Ось так вона виглядає, дуже яскрава. Тому сьогодні я хочу зробити таке більш експериментальне відео палет Bingo. Можливо, хто бачив на американському ютубі. Це коли програма обирає рандомні кольори і ми з ними зробимо макіяж. Також в цьому відео будуть декілька нових засобів. Перший – це такий хайлайтер від Gucci, колір 01 Sunrise Gold. В рефілі він білий, але насправді він такий більш рожевий, і саме тому він мене цікавив, хоча я і чула негативні на нього відгуки. Також з нового це консилер від Sara Kriel. І в мене ніколи нічого не було від цієї фірми, і це такий перший засіб. І також новинка від Celine, це їх матовий бальзам. В мене колір 03. З більш старих засобів в мене буде бронзер від Lancome, це колір 02. І рум'яна USL в кольорі 23 Hot Mauve. Я пропоную спочатку зробити макіяж очей, а вже потім зробити макіяж обличчя. На мені вже нанесена база для повік від MAC та тінт від Lisa Eldridge. Всього в цій палетці 16 відтінків і тільки 4 шимери. Я коли бачу цю палетку, то я трохи гублюся, саме тому я вирішила зробити такий формат, як палет Bingo. Давайте запустимо програму. Перший колір, який мені випав, це колір 13. Це ось цей зелений. Наступний колір – колір 9. Це фіолетовий. Зазвичай я собі обираю від 2 до 4 кольорів. Наступний колір випав 7. Це такий гарний блакитний шимер. І останній колір – колір 10. Це ось цей шимер хлоп'ями. Ось такі випали в мене кольори. І це вже не перший раз, коли я користуюся саме таким форматом з цією палеткою. В мене до цього були кольори ось цей тепло-зелений та рожевий, мені сподобалось поєднання. І також було поєднання ось цього зеленого з нібито бордовим. Але вони такі темні, що мені не дуже сподобався макіяж. Давайте переходити до макіяжу очей. В мене тільки один матовий, це фіолетовий. Темний шимер я нанесу ближче до зовнішнього куточка. Він ніби доохромить, бордовий якийсь, сірий. І ближче до внутрішнього куточка я нанесу жовтий. Чи він зелений. Ось такий в мене вийшов макіяж очей з кольорами, які мені вибрала програма. Я пропоную нанести консилер. Я бачила, що багато людей наносять консилер вже після рум'ян, але в мене пресовані рум'яна, тому я не впевнена, чи це спрацює, тому не буду ризикувати. Консилер від Sara Kriel, він може використовуватися і як консилер, і як тональний. В мене колір 1, і він як тональний для мене занадто світлий, тому будемо використовувати як консилер. Також хотілося б сказати пару слів про упакування, воно дуже важке і скляне. Крім кришки, кришка, звичайно, що пластикова. Ось такий в нього колір на сводчі. Він явно, мені здається, має більш рожевий підтон. Я нанесу просто супер мало, тому що я зазвичай наношу мало консилеру. Мені подобається, що він майже непомітний, але коли я ним користувалася перший раз, то він скатався на мені. Тому я його припудрю, бо першого разу я не припудрювала. Пропоную нанести хайлайтер. Я його наношу пензлем від Refer в колаборації з Alex. Якщо багато нанести, він може давати білий каст.
Як можемо бачити, він дуже делікатний і дає рожеве сяйво. І це його сводч. Нанесемо трохи бронзеру. Це Lancome 02. У мене, до речі, закріплений тінт. І рум'яна 23 від USL. Давайте нанесемо бальзамчик від Celine. Він напівпрозорий. Ось так виглядає бальзамчик. І давайте додамо до нього олівець. Це Westman Atelier в кольорі куку. Ось так виглядає олівець. І це сводч бальзамчику. Бальзам від Celine коштує просто якихось захмарних грошей. Я не вважаю, що він коштує свою вартість, але мені було цікаво спробувати. В нього дуже важке упакування і воно refillable. Також він має дуже сильний запах, і я відчуваю цей запах на губах. Хоч написано, що це матовий бальзам, але все ж таки він більш натуральний фініш має, сатиновий. І ця формула мені схожа на бальзами від USL, тільки Celine більш прозорий. І мені сподобалось те, що він не підкреслює сухість губ. Палеткою я користуюся не перший раз. Дуже така в неї цікава різнокольорова історія. На жаль, шимери тут на мені скочуються, і мені не сподобалася ось ця формула, тому що вона хлоп'ями і буває скокожує повіко, і взагалі важко нею працювати. Інший шимер, який на мені сильно скочується, це ось цей. Матові тут саме є пресовані пігменти, тому їх потрібно саме набивати, а не тушувати. Сама палетка зроблена в Китаї, але бренд DD Signature зареєстрований в USA. Я вдячна цій палетці, що вона мене вивела з зони комфорту та якось змусила поєднати кольори, які б я в житті і не поєднувала. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Дуже дякую за увагу та приходьте ще!